Hey, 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 it's a blowing home. Hey, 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 hey. Мене звати Ірина Олійник, я викладаю в Хмельницькому університеті управління та права. Моє знайомство з Польщею почалося досить давно, ще в 2007 році, коли я разом з сином, ще підлітком та його друзями їздила до табору, і вже тоді я відчула щире ставлення. І зрозуміла, що в Польщі, власне, живуть люди, які нам дуже культурно, ментально близькі. Мені захотілося їх пізнати ближче. І тим, хто відкрив для мене Польщу, став військовий інженер, полковник, краєзнавець, який цікавиться подільською регіональною історією, так само, як я, пан Зігмунд Островський. Зараз йому вже 87 років, але це надзвичайно активна людина. Людина, яка любить життя, і людина, яка любить Україну, незважаючи ні на що. Його життєва історія була цікавою і непростою. Під час Другої світової він втікав разом з батьками з невеличкого містечка Глиняне на Галичині під Львовом. Втікав спочатку до Львову, потім до Варшави. Життя йому врятували його сусіди-українці, які попередили про небезпеку. І таким чином він опинився у Польщі, почав там своє навчання. І все життя він був вдячний українському вчителю математиці Петру Шульзі. Він пам'ятає досі, як його звати, пам'ятає досі, як він навчив маленького Зігмунда математиці. І потім Зігмунд зміг зробити дуже гарну кар'єру і у війську, і в інженерній справі. І він вважає, що це саме завдяки його першому вчителю математик українцю Петру Шульзі. На жаль, він потім був, цей його вчитель, репресований радянськими органами НКВС, і це вже інша досить сумна історія. Власне, по батьківській лінії я також маю польське коріння, хоча вважаю себе, звичайно, українкою. І цікава дуже історія сталася тоді, коли справді Україна почала переживати, напевне, один з таких найпереломніших моментів у своїй історії, коли розпочалась Революція Гідності, і пан Зігмунд Островський чи не щотижня телефонував, запитував, як у нас справи, і вітався словами «Слава Україні!». І він сказав дуже просто: «Знаєте, пані Ірена, я раніше не розумів, що Україна так само має право на своїх героїв, як має право на своїх героїв Польща». Цікаво, коли влітку 2015 року до України приїхали друзі мого сина, польська студентка Божена Хабас та студент Міхал Гавецький. Вони дуже хотіли побачити пам'ятки часів Київської Русі. І, звичайно, ми були і в Києві, і в Софії Київській, і в Чернігові, але найбільше мене вразила ситуація, яка от відбулася в Покровському, в Покровській церкві, це оборонний храм в Сутківцях. Коли ми туди прийшли, Міхал був настільки вражений, він був захоплений від цієї споруди і сказав, якби щось подібне було в Польщі, сюди б стояли черги туристів. Я б дуже хотів, щоб часом тут саме так і відбувалося. І, звичайно, це було не на показ, але я помітила, як він тихенько кошти, які у нього були, він просто поклав до скриньки на реставрацію ось цієї Покровської церкви. І, звичайно, от людина, яка вихована зовсім в іншій і якби католицькій традиції, людина сучасна, вона помітила, що в Україні є потенціал. Я вважаю, що ось отакі, можливо, мікроісторії, якісь такі взаємини між людьми, вони говорять про справжнє, про те, що є насправді, і про те, що нікому вже не здолати і не змінити. Hey, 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 hey,